В Україні збережеться прохолодна погода. У найближчу добу над територією України продовжить панувати атлантичне повітря, кардинальних змін температури не очікується, повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на Укргідрометцентр. У середу, 8 листопада, в Україні без істотних опадів, вночі та вранці у Карпатському регіоні туман. Температура вночі від 4 тепла до 1 морозу, вдень 4-9, на Закарпатті до 12, у південній частині вночі 3-8 тепла, вдень 8-13. У Києві в середу без істотних опадів, температура вночі 1-3 тепла, вдень 5-7. У четвер, 9 листопада, в Україні без опадів, лише вдень на півдні країни місцями пройде невеликий дощ. Вночі та вранці місцями туман, температура вночі 0-5 тепла, вдень 4-9, на Закарпатті та Прикарпатті до 12, в південній частині вночі 3-8 тепла, вдень 7-12. У Києві в четвер без опадів, температура вночі 2-4 тепла, вдень 6-8. За матеріалами сайту news.gr.com.